Основою фільму стали документи 40-х-60-х років минулого століття про знищення Української греко-католицької церкви та її очільника Йосифа Сліпого. Всі папери радянська влада ретельно збирала та приховувала. Назва стрічки «Справа Рифи» – це якраз назва агентурної справи, що зберігається в архівах СБУ. За ініціативи Спілки української молоді, в Тернополі відбудеться прем'єрний показ. Фільм «Справа Рифи» розповідає про історію греко-католицької церкви, про Йосипа Сліпого, і охоплює період там, з 39-го до 67-х років. Під час зйомок фільму використовувалися дані та інформація, яка знаходиться в 33 томах справ, які знаходилися в КГБ, в архівах про Йосипа Сліпого і про утиски, і про гноблення греко-католицької церкви. Окрім документальних фактів, до фільму увійшли свідчення очевидців та коментарі істориків. Також у стрічці використані унікальні кадри кінохроніки, які знімальній групі вдалося знайти в українських та іноземних кіноархівах. Так, фільм розпочалися зйомки у 2015 році, і лише у березні був перший показ фільму в Києві, і вже починаючи з березня по багатьох містах України фільм возять. Я знаю, що після Тернополя команда їде до Івано-Франківська показувати фільм. Минулого тижня це було у Львові, так само в Запоріжжі. Тобто команда працює, люди хочуть бачити цей фільм, хочуть щось нове знати. І, власне, але в Тернополі це буде перший показ. Зйомки фільму про видатного вихідця з Тернопільщини відбувалися не лише в Україні, а й в Італії та Сполучених Штатах Америки.